Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію коротких відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, чергова задача, черговий інструмент. Сьогодні розглянемо ситуацію, коли нам потрібно розширити зображення у якомусь напрямку. Наприклад, це зображення було згенероване сервісом Bing за запитом українською мовою «Ілани, Широкополі», і Дніпро, і Кручі. Але сервіс Bing генерує лише квадратні зображення розміром 1024 на 1024 точок. Ми хочемо розширити це зображення по горизонталі. Для цього збільшуємо рамку генерації і розташовуємо її збоку так, щоб вона значною мірою покривала зображення, що вже існує. Перемикаємо режим роботи редактора на InPaint-OutPaint. Значення параметра InPaint Strength встановлюємо в межах від 0,9 до 1. Пишемо промпт. Повторюємо процедуру з іншого боку. Порівняємо результат з оригіналом. Інша задача. Ми хочемо показати уявний світ, у якому ці два місця – парк у Версалі, з лівого боку, та якесь місце, що показане на згенерованому сервісом Bing зображенні, з правого боку, були б розташовані поруч. Перемістимо зображення так, щоб дати алгоритмам сервісу більше місця для творчості. Вирівнюємо лінію горизонту. Встановлюємо рамку генерації так, щоб вона приблизно рівною мірою охоплювала обидва зображення. Значення параметра InPaint Strength встановлюємо в межах від 0,8 до 1. Це не те, що ми хочемо бачити. Інколи, коли обидва зображення приблизно одного розміру, треба зробити їх границі нерівними. Стираємо невеличку частину з обох боків. Ми продемонстрували лише один з можливих шляхів отримання подібного результату. Якщо ви знаєте більш ефективні методи, будь ласка, пишіть в коментарях. Робіть власні експерименти та діліться вашими результатами. Хай щастить! До нових зустрічей!